Oj, kume, вчера было знаменитое наше свято. Пятница. Куме, вы хоть не скажите мне, будь ласка. Знаменитое наше свято пятница. Куме, скажи мне, у чем знаменность этого вашего свято пятница? Куме, украинское свято пятница. Угу. Святкується три дні. Кращі в світі, кращі в Європі. Два куми веселі, що живуть в конотопі. І де б ми з кумом ото не були, а скажемо і знову вам. Здоровенькі були! Чуєте, куми, а ви оце скажіть мені, а як ви взагалі тут відноситесь до спорту? Не до спорту. Ага. У мене є кросовки. Чуєте, куми, а що ви такі якісь, то й збентежені, наче трохи мені здається. Ай, куми, моя вчора каже, любий, а чого в нашій машині презервативи? А я кажу, то не мої, то кума. А вона каже, не броши, кума, XXXL. Ні, знаєте що, а приходьте отут до мене в гості. А я думаю, великий, а яка у вас адреса? Та куми, ви шо? Та навіщо вам адреса? Та ви просто так приходьте, да і все. Ой, куми. Чого? Квашена капуста. Ага. Найкраща закуска в світі. О, куми, цюй, та чого ви так от вирішили? Гей, виставити не стидно. І зжаруть, не жалко. А ти, куми, не подарок. Ні, куми. Я сюрприз. Теж, куми. А. Підкажи, де мені взяти на фірму бухгалтера? О, куми, ти ж бухгалтер, чи що? А цей, ти мені розкажи, в мене є бухгалтера, знайомі, хороші. Головне питання у чому? Який графік роботи? Рік працюєш, три садиш. Куми, а можна скористатися вашою газонокосаркою? Куми, ну, звісно, звісно, можна, так. Да. Тільки цей, на території мого города. Куми, почекай, ти що, вже п'яний? Ні, куми, ви що, ні. Ну, цей, я, ну, я працюю над цим. Куме, що? А ти що, одружився, ага? Ай, куме, ну... Ну як ти? Ну, да, я одружився. О, куме, молодець, вітай, куме. Так ти той, щасливий. Ну, як ти? Дружина каже, що... Що да. Ой, куме, що? Ой, знаєш, у мене... Кредит ото на холодильник. Куме, скажи, чого тобі переживати? Чого? Що, кредит оформлений на вас? Блін, ну я скажу на холодильник, ну. Чуєте, куме? Чуєте, куме? А ви ото чули? По Ісландії почав вивергатися вулкан оцей Фаградальсфьальд. Ой. Ой, куме, слава Богу, ви мене заспокоїли. Фаградальсфьядль. Я ж то грешним ділом подумав, що знову ей, ф'ядло, і куди воно всього Фаградальсфьядль. Ой, куме, а я оце Галі кажу, Галі кажу. Як ви так тебе, кажу, люблю. Виходь, кажу, за мене. Ну. А вона каже, ні, каже, бо яка зарплата. На мою любов до тебе не хочу. Чу, а ви у скільки перший раз закохались? Ой, куме, як згадаю, це перше кохання у 16. 16! 16, так, 16. А другий раз коли? Десь у 16-30. Ой, куме, ото ви ванинки дивиться, і хата, і я, угу.
і мерседес. Ой, кума. І дача. Угу. І дві любовники. От скажи, а ти міг би жити, як Іваненко? Ні, кума. Ні, куме. Я б так би... Ні, кума, не міг би я так жити. А чого? Бо, кума, в мене фамілія друга. Кришку, так а ти тут? Ну вже слабо, весна, вже сонце світить. Щось бачу, в тебе ще не пахне, не орном. Ти город садить будеш у цьому році? Та ніхто вже. Хай йому греть. Здоров'я нема. Ні, ну хіба трохи. Ну там три рядки моркви, цибулі, горьків, патісонів, кабачків, щавлю там. Два види гарбузів, три гектари картоплі і все. На більше здоров'я нема. От поясніть, ну, от як от горілка, як от горілка попадає через шлунок, дайте подивитися, от як горілка попадає через шлунок у душ, як? От оце моє таке філософське питання. Я свої кажу. Угу. Закрий рот, а то залетить щось. А вона мені, через рот не можна залетіти. Ай, куме, ну, от чого от весь час шукаєте жінок? Куме, моя вам дружня порада. Шукайте гроші. А жінки вас тоді самі знайдуть. Знаєш, куме, ага. Порада така. А ну. Послухай жінку. О. Зроби наоборот. О. І сховайся. Куме. Ну. А ти знаєш, хто такі гості? Та ну як гості? Та гості це звичайні люди, чи ні? Ні. А що? Гості це такі люди, які приходять до тебе на чай і, блін, випивають усю горілку. Куме. От кому от скажіть. От як ви думаєте? Що треба от жінці для повного її щастя? Що? Жінці для повного щастя вистачить одного нещасного. Ой, куме, ой, скажу я вам. Ой, от подивіться на мене. Куме, от подивіться на мене і от знайте, що я можу купити от все, що захочу. Ого, куме, все, що захочу. Да. А ви що, мільйонер? Ні, куме, я не мільйонер. Просто мені мало. Запам'ятайте, куме, що? Якщо ви купили камеру, о, значить ви платок. Якщо ви купили флейту, значить у вас тепер є флейта. Ой, куме, я вже... Не їм після шести. Угу! Це після шести чого? Годин? Після шести тарілок ступу. Куме, а ти о котрій, а то просинаєшся там без будильника? А, кума, ну як вам сказати? Ну як у робочі дні, так десь так от о 10-й ранку. Ні, а як у суботу, неділю, так пів шостого вже на ногах. А ви знаєте, про що мріють пара жаб і пара закоханих, коли вони сидять на березі річки? Ну, у вас якась така асоціація, пара жаб і пара закоханих. От скажіть мені, будь ласка, ще, а що у них спільне? От про що вони можуть спільно мріяти? І пара жаб, пара закоханих мріють про те, аби лелека не прилетів. Ту. Ну ти вже 3 місяці як одружений, а ще досі, он дивлюся, стираєш свої рубашки. Ну, куме, тобі що, повилазило чи що? Які то мої рубашки? То, куме, блузки. Час рікою пливе, як зустрів я тебе. Як зустрів я тебе, моя пташко,
Довго-довго дивився, марно очі трудив, та впізнати тебе було важко. Довго-довго дивився, марно очі трудив, та впізнати тебе було важко.